З початку серпня батьки дітей, які стоять у електронній черзі до дитячих садків, почали отримувати повідомлення про зміну статусу. Це означає, що за 30 календарних днів їм необхідно подати керівнику дошкільного навчального закладу необхідні документи для зарахування малюка. Цьогоріч планують прилаштувати майже 4 тисячі дітей. Однак черга все одно залишиться. За попередніми прогнозами, місць не вистачить майже 600 дітлахам. У місті поширилася інформація, все через те, що першочергово в садочки влаштовують дітей біженців. Так це чи ні, з'ясовував наш Вадим Потатуєв. Більше півтора року маленька Евеліна стоїть у черзі до дитсадочку. Її батько Олександр розповідає, електронну реєстрацію зробив, щойно дівчинці виповнилось 2. Розрахував все чітко. Черга підійде за рік і дружина зможе вийти на роботу. Та в садочку сказали чекати. Сьогодні поза чергою приймають дітей біженців. Ми цього року повинні вже були 100% влаштуватися, або нам якісь допоміжні дитячі садочок повинні були дати, але, на жаль, ми сьомі на черзі, поки що результату немає. Але ми живемо надією, що нам вдасться влаштувати нашу дитину в дитячий садочок. У департаменті освіти підтверджують, дошкільнятам, які мають статус біженців, місця надають позачергово. Так вирішили в міськраді. Та на загальну картину із чергою це аж ніяк не впливає. Ми зараховуємо 4 тисячі дітей, а кількість біженців 32, як я вам сказав. Це дуже маленька частинка в відсотковому відношенні відносно тих кількості дітей, яка йде в дошкільний навчальний заклад. При реєстрації працівники департаменту радять батькам співставляти, якими вони будуть у черзі і скільки дітей може прийняти садочок. Якщо ми зареєструвалися, наприклад, 47, а беруть тільки 40 дітей, відповідним чином ми попасти в нього не зможемо. А якщо, наприклад, ми дивимося інший садочок, що в нього, наприклад, беруть 40 дітей і там всього 35 дітей зареєстровано, значить потрібно реєструватися в той садочок, в якому є можливість зарахування на той рік, на який ми з вами розраховуємо. За попередніми даними, цьогоріч черга до садочків складе близько 600 дітей. Зменшити цю цифру зможе відкриття 3 нових груп та ДНЗ на вулиці Малиновського. Зараз там проводять капремонт, що має завершитись до кінця року. Вадим Полотуєв, Вадим Інджиєвський, телеканал «Віта».